Ін Стрільцов, П'ятий канал. Річниця визволення Зміїного. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний подякував силам безпеки та оборони за визволення острова від російських загарбників. Також з однієї з найвагоміших перемог українців привітав Володимир Зеленський в своєму зверненні. Каже, рік тому ніхто не очікував такого від України, але наші воїни показали свою міць та відвагу. Також президент України перелічив військових, які загинули під час визволення Зміїного. Це троє військовослужбовців Головного управління розвідки, двоє членів підрозділу «Альфа» Служби безпеки України та четверо воїнів військово-морських сил. Список неповний, адже не всі імена нині можна називати. Завжди будемо пам'ятати наших героїв, наших воїнів, які віддали своє життя заради цієї української перемоги. Із тих, чиї імена зараз можна назвати. Бійці ГУР. Руслан Попов, Герой України, капітан першого рангу. Олег Зайцев, Герой України, молодший лейтенант. Віталій Ігнатенко, Герой України, солдат. Бійці Альфа СБУ. Володимир Кисельов, Герой України, капітан. Олександр Крикуненко, Герой України, майор. Воїни Батьково-морських сил. Ігор Бедзай, Герой України, полковник. А також Михайло Заремба, майор. Сергій Мущицький, капітан. Юрій Пирог, штаб-сержант. Вічна пам'ять. Лиманський, Бахмутський та Мар'їнський напрямки залишаються найгарячішими ділянками фронту. За даними Генерального штабу ЗСУ, упродовж цієї доби там відбулося 18 бойових зіткнень. Також наші захисники ліквідували 3 склади боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби. Успішно вдарили і по районах зосередження особового складу противника та знищили зенітно-ракетний комплекс ворога. 2 людини загинули, 6 отримали поранення. Окупанти вдарили по школі села Сергіївка, що на Донеччині. За даними обласної прокуратури, учнів у той час не було, проте у будівлі перебувала адміністрація, вчителі та технічний персонал. Частину школи зруйновано, розбиті класні кімнати, кабінети та інші приміщення. Також розтрощено меблі та шкільний інвентар. Правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Сьогодні у Краматорську попрощалися з 14-річними сестрами-близнючками Юлією та Анною Аксенченко. Вони загинули від ракетного удару Росії по кафе у центрі міста. Тоді загинуло 12 людей. Про черговий злочин росіян проти українських дітей – далі. Юлія та Анна Аксенченки навчалися в Краматорській школі номер 24. Вчителі розповідають, що сестри любили малювати, а ще завжди підтримували одна одну. Ви розумієте, дівчатка дуже полюбляли малювати. Вони в цьому вкладали весь свій світ. Вони ходили до художньої школи. Вони підтримували завжди один одного. І навіть було так, що колись одна відповідала за іншу, і ми тоді з матусею вирішили бейджики поставити, щоб я бачила, де Аня, де Юля. Це було на початку навіть перший чи другий клас. На першій парті сиділа Юля, Аня далі. Дівчата були активними в соцмережах. Там багато життєрадісних фото та відео. Аня і... Ой, наоборот. Аня і Юля – наші іменинниці. І так, і вперед! Після початку повномасштабного вторгнення сестри виїхали з міста в село за 50 кілометрів від Краматорська. Повернулися в місто за кілька днів до трагедії, щоби побачитися з мамою, яка працює в лікарні. У момент удару були неподалік піцерії. На поховання, за традицією, дівчат хотіли одягнути у весільні сукні. У прифронтовому Краматорську святкового вбрання знайти не вдалося. Тоді близькі опублікували допис у соцмережах, аби знайти сестрам їхні останні сукні. Є така традиція, якщо дівчата йдуть і стають ангелочками, на небо йдуть, то вони ще не вийшли заміж, щоб вони змогли знайти собі другу половинку там, то вони надягають весільні сукні. Так.
Нині у місті вшановують пам'ять загиблих у трагедії. Люди зносять до місця вибуху квіти, іграшки та свічки. Окупанти вгатили ракетами по Краматорську надвечір 27 червня. Серед загиблих троє неповнолітніх. Московити вдарили по самісінькому центру міста, влучивши у місцеве кафе, яке було заповнене людьми. Будівлю повністю розтрощило. Обвалилися стіни та дах, під якими опинилися люди. 12 людей загинуло. Тетяна Олійник, «5 канал». Володимир Зеленський підписав закон про доплати військовослужбовцям. Згідно із законопроєктом, військовослужбовцям щомісяця доплачуватимуть від 30 до 100 тисяч гривень. Поранені отримуватимуть більше 20 тисяч гривень замість нинішніх 600-800. За місяць строковики матимуть 6 тисяч гривень доплат, а курсанти – 2350. Сім'ям загиблих передбачена одноразова допомога в розмірі 100 тисяч гривень. Вантажівки «Супертягач», «Фоден» та відновлений після обстрілу «Шелд». Вся ця техніка їде на схід до морпіхів та бійців бригад десантно-штурмових військ. Це наше вітання 7 тисячам українців, які взяли участь в програмі «Шилд» і поставили ці абсолютно фантастичні, чудові броньовані машини до українських десантів. Вони мають унікальну бронекапсулу. І бронекапсула, яка після попадання міни 120-ї, після підриву поруч снаряди РСЗВ, град-ракети, яка після попадання гранатомета, українські десантники залишилися живими. Цей піде біля Мар'їнки. Цей забезпечить нашу перемогу. А решта забезпечить наш контрнаступ. Ревізія військ комів. Президент України наказав перевірити усіх керівників центрів комплектування та їхніх заступників. Для цього вже створили спеціальну комісію, до якої увійшли представники СБУ, Нацполіції, НАЗК та Збройних сил. Військ комів перевірятимуть на доброчесність. Коли розпочнеться ревізія та що буде із тими, хто її не пройде? Марта Шикола дізнавалася. Велику ревізію у військоматах заходилися проводити після гучного скандалу з одеським військомом Євгеном Борисовим, який загримів після того, як журналісти показали майно його родини – розкішну віллу на Іспанському узбережжі та лакшері-автопарк. Великі статки дружини та мами військома у понад 4,5 мільйони євро призвели до втрати посади Євгеном Борисовим. Президент наказав звільнити керівника центру комплектування, а його колег з інших областей – перевірити. Так як в просторі дуже багато негатива про діяльність територіального центру комплектування. Тому робоча група створена, включає вона силовий блок – це НАЗК, ДБР, СБУ – і національна поліція, яка буде перевіряти по своїм питанням від моніторингу способу життя керівництва ТЦК до порушення чинного законодавства. Крім того, створена група від Збройних сил, яка буде аналізувати виконання завдань. Як живуть військові та їхні заступники, перевірять